Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Альона Гребельник. І про основні події середи від наших журналістів дивіться просто зараз. На Дніпропетровщині зростає захворюваність на COVID-19. У медзакладах готують додаткові ліжка для пацієнтів, зокрема з підведеним киснем. У Дніпрі запрацювала система електронних рецептів. За тиждень роботи програми лікарі виписали майже 5 тисяч електронних призначень. Замість 15 буде 10 гривень. Депутати міськради зменшили розмір паркувального збору. Нові пішохідні та транспортні світлофори, голосовий супровід і оновлена розмітка дороги. У Кам'янському реконструюють одне з найнебезпечніших перехрестів. Через коронавірус у гуртожитках вишів тепер селять за новими правилами. Останніми цьогоріч у свої кімнати в'їдуть першокурсники. А зараз про це та інше більш детально. В Україні черговий антирекорд. За останню добу захворіли майже 2,5 тисячі осіб. З них 133 дитини та 136 медичних працівників. Ушпиталили 445 недужих, 51 людина померла. Одужали 1015 пацієнтів. Про це на традиційному брифінгу повідомив очільник МОЗ України Максим Степанов. Найбільше нових випадків зафіксували у Києві, Харківській, Львівській, Одеській, Тернопільській, Рівненській та Івано-Франківській областях. У нас тут чергові антирекорди щодо кількості захворюваних. Це 2495 осіб, які захворіли на COVID-19. В нас збільшується кількість зайнятих ліжок, які відведені під лікування хворих на COVID-19. Навіть виділивши 36 тисяч ліжок, які на сьогоднішній день є або вже задіяні, або стоять в резерві, ми практично кожного дня вводимо нові лікарні, тому що в нас по деяких регіонах дуже сильно зростає кількість людей, які госпіталізовані. Загалом на сьогоднішній день зайнято вже в нас 44% ліжок. Зростає захворюваність на ковід і на Дніпропетровщині. Лідерами залишаються Дніпро та Кривий Ріг. В обласному центрі зафіксували ще 39 нових випадків COVID-19, а загалом по області – плюс 56. Зростає і кількість кисневозалежних пацієнтів. Причина такого сплеску – недотримання населенням карантинних правил, кажуть у лікарні Мечникова. Наразі в їхньому ковідному відділенні 21 людина. Один захворілий, 56-річний чоловік – вчора помер. Він потрапив до медзакладу у вкрай важкому стані. Ураження легень сягнуло 85%, говорять медики. Статистика поширення недуги змінюється щодня, і вона невтішна. Тож лікарі готуються до другої хвилі епідемії. В ближайшее время планируем полностью под ковид-инфекцию дать целый корпус, старый хирургический корпус, которые смогут принять больше 150 больных в случае необходимости. Там есть и гнойно-септическая реанимация, которая оснащена 15 лучшими аппаратами ЭВЛ, койками функциональными. И вот здесь, сегодня-завтра, мы будем вместе с департаментом принимать это решение. Освітян забезпечать потрібними засобами індивідуального захисту. Про це на черговому засіданні уряду сказав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Каже, на рахунках місцевих бюджетів достатньо коштів, аби придбати усе необхідне для педагогів та персоналу навчальних закладів. Крім того, урядовці заявили про те, що за бажанням діти зможуть навчатися дистанційно. Для цього батькам потрібно лише написати заяву на ім'я директора школи. Ми станом на вчора розуміємо, що на залишках місцевого самоврядування на сьогодні перебуває 8,5 мільярдів гривень, які мають бути і можуть бути спрямовані власне на закупівлю засобів індивідуального захисту для вчителів і освітнього персоналу, а також для закупівлі антисептиків і організації всього необхідного, що потребують сьогодні навчальні заклади в частині забезпечення надійного навчання.
Поселення до гуртожитку за карантинними правилами. До Дніпра на навчання повертаються студенти вищих навчальних закладів. Але через епідемію терміни та умови в'їзду до кімнат змінилися. Вахтери з безконтактними термометрами в руках. Вхід до гуртожитку тільки в масках. Аби мінімізувати контакти, зробили також розклад поселення студентів. Деталі в наступному сюжеті. Артем навчається на третьому курсі Дніпровської політехніки. Він – майбутній гірничий. Навесні, коли оголосили карантин, хлопець поїхав додому і навчався дистанційно. Тепер повернувся до Дніпра і заселяється в гуртожиток. Каже, хоче знов поринути в навчання, але тепер вже офлайн. Я немного переживав насчет заселення в этом году в общежитие в связи с карантинными мерами. Думал, может быть, какие-то будут ужесточения. Возможно, нас не пустят на учебу, может быть, нас не поселят в общежитие. А от його сусід по кімнаті Михайло не переймається через поселення. Каже, у гуртожитку провів усе літо. Я залишився жити під час карантину у гуртожитку. Тут поменшало людей, набагато менше. Осталось одиниці. У навчальному закладі говорять, карантин вніс корективи і в розклад освітнього процесу, і в життя гуртожитку. Дотримання соціальної дистанції, вхід в приміщення тільки в масках та користування антисептиками – ці правила обов'язкові для всіх. З червня місяця чергові гуртожитки виконують функції забезпечення цього дистанційного вимірювання температури. Окремо розміщені там ці санітайзери, відповідний запас не менше, ніж на 5 днів засобів дезінфекції. Вони всі у нас є, вони закуповані. Через пандемію змінилися цьогоріч і терміни поселення студентів до гуртожитків. Першокурсники в'їдуть до кімнат останніми. Їх розселять до кінця вересня, кажуть у деканаті Дніпровської політехніки. По-перше, ми проводимо заселення етапами. Тобто студенти другого курсу, їм виділяється 2 дні, там третьому курсу, четвертому теж по 2 дні, щоб вони поселялися. А ось що стосується студентів, які мешкають у червоній карантинній зоні, для них організують дистанційне навчання. Желательно студенти, які із красних зон, щоб вони повременіли з приїздом в общежитие, да? Или з тестом отрицательним приїжджали. Зараз в'їжджають і розбирають речі у своїх кімнатах студенти других-четвертих курсів. Перед поселенням обов'язкова перевірка на педикульоз та коросту. Окрім цього, в этом году мы обязательно проверяем всех студентов на наличие респираторных простудных заболеваний, инфекций и меряем температуру. Также мы проводим опрос, были ли они, посещали ли они регионы, где у нас повышена заболеваемость ковидом. У вищих навчальних закладів Дніпра розповідають, студенти житимуть в кімнатах, де на одну особу припадатиме не менше 6 квадратних метрів. Подбали у гуртожитках і про ізолятори. На період карантину, відповідно до рекомендацій міністерства і постанови головного державного санітарного лікаря України, обмежено допуск сторонніх осіб до гуртожитків, окрім осіб, які супроводжують осіб з інвалідністю або неповнолітніх студентів. Поки триватиме карантин, серед обов'язкових правил – вологе прибирання приміщень, коридорів, дезінфекція поверхень, перил та кімнат загального користування кожні 3 години. Лідія Дмитрашко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Збитки в майже 500 000 гривень. Незаконних рибалок поліцейські помітили неподалік села Вища Тарасівка. Вони патрулювали Каховське водосховище і побачили човен з двигуном, в якому були 2 чоловіків. Підійшовши, правоохоронці побачили у човні велику кількість раків та 4 сітки для їх вилову. Рибінспектори та слідчо-оперативна група Томаківського відділку поліції, яких викликали на місце, нарахували у човні майже 3,5 тисячі раків. Їх загальна вага – понад 120 кілограмів. Сума збитків перевищила 460 тисяч гривень.
Телефонні шахраї. Злочинну схему організували у Кривому Розі двоє співмешканців. Вони телефонували містянам, представлялися працівниками мобільного оператора, у розмові випитували персональні дані людей, а після оформлювали на них онлайн-кредити. Їх незаконну діяльність викрили співробітники кіберполіції Дніпропетровщини спільно зі слідчими Покровського відділу поліції Кривого Рогу, повідомляють у прес-службі Національної поліції. Під час обшуків у помешканнях зловмисників в них вилучили комп'ютери, банківські картки і документи на оформлення кредитних угод. Все направили на експертизу. Слідчі встановлюють загальну суму збитків. Поліція відкрила кримінальне провадження. Максимальне покарання, що загрожує фігурантам – 5 років позбавлення волі. Через карантин знов працювали на подвір'ї. У Дніпрі пройшла чергова сесія міської ради. Депутати розглянули чимало питань, але гарячі суперечки розгорнулися навколо одного – паркувального збору. Зокрема, говорили, доцільно чи ні брати плату за паркування і якою вона має бути. У результаті розмір збору зменшили на 5 гривень. Детальніше про головні рішення депутатів у матеріалі Юлії Демченко. Найбільш суперечливим на черговій сесії міськради Дніпра виявилося питання щодо плати за паркування. Одні депутати наполягали, цей збір мешканці платити не повинні. Інші стверджували, він важливе джерело поповнення бюджету. Загалом, кажуть, до міської скарбниці надходить майже 18 мільйонів гривень. Це кошти для реалізації соціальних програм. Ще 15 мільйонів – штрафи за нехтування правилами паркування. Утім, частина депутатів наполягала, якщо і платити паркувальний збір, то лише комунальним підприємствам, а не приватним. Всі нормальні водителі, вони готові платити ці гроші. Но нам буде приятней, нормально, і ми будемо це оплатити з чувством достоинства туди, коли всі до єдиної копійки будуть йти в міський бюджет. Депутати вимагали від профільного департаменту та інспекції з паркування детального звіту за цей рік. Давайте дадим їм апаратне доручення для того, щоб комунальні підприємства відчитались і ми офіційно опублікували на сайті міського совету, щоб убрати всі кривотолки. Яке кількість денежних средств за 19-20 роки поступило в міський бюджет? Якщо це не є комерційною тайною, вплоть до указання розрахованих рахунків банків. Тобто ми побачимо, вони в Кіпрі, в офшорах чи в Лондоні. Головне депутатське рішення – знизити паркувальний збір з 15 до 10 гривень. І хоч керівники профільного департаменту кивали на існування формул та правил щодо розрахунку розміру цього збору, депутати залишили це без уваги. А також домовилися не штрафувати водіїв, якщо вони вперше порушують правила паркування. В постанові Кабінету міністрів існує ціла формула, яким образом встановлюється непосередньо стоїмость паркочаса. И там есть так называемый коэффициент заполняемости. Так вот, этот коэффициент заполняемости изучался горавтопарком целой комиссии. Тогда оспаривайте этот коэффициент. Під час пленарного засідання активісти руху «Сейф ФОП» прохали місцевих депутатів підтримати підприємців та звернутися до Верховної Ради. ФОПівці наполягають, треба скасувати рішення щодо використання касових апаратів. Подібні звернення, кажуть підприємці, вже надійшли до Верховної Ради від депутатів багатьох міст країни. Дніпровські обранці також не залишилися осторонь. Люди сьогодні прийшли за нашою підтримкою, тому що їх там не чують. Тому що відбувається ситуація, коли вони звертаються, вони збирають форуми, вони збирають обговорення, а результату нуль. Тому ми маємо реагувати, ми маємо розуміти, що ці люди – це є кошти місцевого самоврядування, це податки, їх робота – це НДФЛ, це єдиний податок. Окрім того, сьогодні замість районних рад у Дніпрі виникли 8 адміністрацій районів. В них будуть тільки виконавчі функції. Роботу вони мають налагодити до 26 жовтня. Таким чином, запевняють депутати міськради, зменшили чисельність чиновницького апарату. Крім того, рішенням сесії депутати також дали зелене світло на реорганізацію районних центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Територіально вони залишаться за старими адресами. Наступного разу міські обранці зберуться 23 вересня. Юлія Демченко, Open News, телеканал «Відкритий».
електронні замість паперових. У Дніпрі запрацювала система електронних призначень. В медзакладах кажуть, тепер пацієнтам не потрібно розбирати почерк лікаря та виписувати рецепт повторно, якщо загубили папірець. А головне, електронний неможливо підробити. За тиждень роботи системи лікарі виписали майже 5 тисяч рецептів. Як все працює та що думають про новацію дніпряни, знають журналісти відкритого. Лікарі Дніпра працюють з електронними рецептами вже тиждень, поки в тестовому режимі. Медики кажуть, такий формат дуже зручний. Пацієнт приходить на прийом до сімейного лікаря. Той заповнює електронну амбулаторну картку і робить призначення. Ні бумажної волокіти. Ми не займаємо час пацієнта випискою рецепта, розбором почерка врача. В аптеці швидше може фармацевт відпустити препарат. То есть оставшееся время можно уделить пациенту. Подделать или передать рецепт другому человеку невозможно, потому что это будет лично в личном телефоне пациента. Про зручність електронних рецептів кажуть самі пацієнти. Пані Олена користується такою системою не вперше. Розповідає, тепер їй не треба розбирати почерк лікаря. А ще новація заощаджує час. Мені удобно, тому що я отримала це все по інтернету. Посмотрела, не надо читать, там бумажку эту носить, читать, разбирать, какое там лекарство, что там написано. Аптеку пришла, посмотрела. Отримати електронний рецепт можна тільки у свого сімейного лікаря, з яким ви заключили декларацію, говорять у медзакладах. Він заповнює форму в спеціальній програмі. Після цього на телефон пацієнта приходить смс з кодом підтвердження. Легше стало і фармацевтам. Я можу використовувати електронні рецепти, використовую штрих-коди. Зразу ж препарат виводиться на екран, я можу розпечатувати чеки і віддавати препарати пацієнту. За електронним рецептом пацієнт може придбати ліки протягом місяця в будь-якій аптеці міста чи навіть країни. Виключенням є програма «Доступні ліки». Їх видають лише в певних аптеках. Унікальність состоїть в тому, що наш міст, єдиний в Україні, перейшов на електронну медицинську документацію з оформленням медицинської амбулаторної карти і виписки електронних рецептів. Вот, поэтому за последнюю неделю, это с 24 числа, выписано порядка 5000 рецептов по городу Дніпру. Однак пацієнтам, які не мають телефону чи інтернету, не варто хвилюватися, кажуть у медзакладах. Лікарі продовжать виписувати паперові рецепти. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Доплачуватимуть за вік. Пенсіонерам старше 75 років призначать доплати до пенсії. З 2021 року вони отримуватимуть додаткові виплати. Про це заявила глава Комітету Верховної Ради з питань соцполітики Галина Третьякова. Щоправда, точну суму доплат не назвала. За її словами, вони чекають 15 вересня, коли у сесійну залу винесуть на розгляд Державний бюджет України. Туди і мають закласти надбавку для людей 75+. Нові пішохідні та транспортні світлофори, голосовий супровід і оновлена розмітка дороги. У Кам'янському на одному з найнебезпечніших перехрест міста встановлюють новий світлофорний об'єкт. Це дозволить скоротити кількість аварій і розвантажити цю транспортну розв'язку, кажуть у міськраді. Спорудження нового світлофорного комплексу бачила і Вікторія Вахрушина. Новий світлофорний об'єкт почали встановлювати на перехресті проспекту Аношкіна та вулиці Тараса Шевченка у Кам'янському. Це одне з найнебезпечніших місць. Комплекс включатиме 14 транспортних та 12 пішохідних світлофорів. А безперешкодний рух трамваїв, що рухається вгору до готелю «Зоря», регулюватиме автоматичний трикольоровий ліхтар. Планують тут встановити і голосовий супровід, аби люди з вадами зору могли безпечно перетинати вулицю. За останнє час ми встановили 3 світлофорних об'єкти на найопасніших перекрестках в нашому місті. 2 на лівому берегу, це перекресток вулиці Єлизаветівська, проспекту Победи, а також перекресток проспекту Металургів і вулиці Героїв АТО. І в минулому році встановили світлофор на одному з найопасніших перекрестків, це перекресток проспекту Свободи, проспекту Аношки. На зараз у нас залишився найтяжчий по транспортному движению перекресток, це перекресток проспекту Тараса Шевченка і проспекту Аношки. Місцеві мешканці таким перетворенням радіють. Говорять, раніше перетинати вулицю в цьому місці було дуже небезпечно. Надто швидкісний рух і величезний автомобільний трафік. Дуже важливо. Ну чому? Безпечність.
прежде всего. Чи потрібен тут світлофор? Да. Перекресток дуже напружений. Набагато буде краще і для водіїв, і для простих пересічних громадян. Набагато легше буде. Я думаю, процентів на 90 зменшиться ДТП. Нормально. Здесь найбільше аварій, це найпасний часок. Встановлюючи світлофор на перетині вулиць, комунальники також зроблять нову розмітку на автошляху та встановлять нові дорожні знаки, кажуть у департаменті житлово-комунального господарства Кам'янської міськради. В наступному році, можливо, будемо розширяти проїжджу частину зі сторони проспекту Аношкіна і зі сторони моста з'їзд на вулицю Тараса Шевченка. Світлофорний комплекс на перетині вулиці Тараса Шевченка та проспекту Аношкіна встановлюють коштом міського бюджету. Завершити всі роботи планують вже за місяць. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Місце релаксу та здоров'я. У селищі Стрілковому на Херсонщині відкрився новий термальний комплекс «Арабатські терми». В одному місці декілька унікальних джерел. Насичують енергію гарячі ключі, які б'ють з-під землі. Життєдайну силу дарують ванни з блакитною глиною озера Севаж. А в єдиному на Арабатській косі Глицериновому озері вік починає зворотній відлік. Це тільки початок, кажуть українські інвестори, які взялися за розвиток курортної зони. Обіцяють, незабаром облаштують басейни з артезіанською водою, озера з мінералізованою ропою, локації для спорту та відпочинку. Про животворність Арабатських терм – далі в сюжеті. Комфортний клімат, чисте повітря, цілюще море. Аби відчути це, не обов'язково їхати на світові курорти. Усе під боком – на Херсонщині, у селі Стрілковому. Катерина в серце українського термального курорту приїхала з Кременчука. Перше, що зробила, намастилася блакитною глиною з озера Севаж. Сподівається на гарний косметичний ефект. Перше на цьому курорті і приємне здивування. Дуже подобається. Гарні озера були на Гліцериновому, на Рожевому. Сіваж зараз, приймаємо процедури, йодобромні ванни, тобто все супер. Медики кажуть, у глині чинився таблиця Менделєєва. Від мінеральних солей до мікроелементів. Вона і протизапальна, і бактерицидна. За цілющістю не поступається Ізраїльському мертвому морю, говорить одеситка Світлана. Приємно, не щипає, красоту дає. Утром встаєш, воно чувствується, що воно дійсно пройшов якийсь курс, як будто лічення. Закріпити лікувальний курс можна у Гліцериновому озері. Воно через кілька метрів. Вода солонкувата на присмак і м'яка на дотик. Усе через велику кількість в ній мінеральних речовин та природних олій. Із цих озер дуже прекрасно, от виходиш, тіло наче дуже прекрасне, наче у младенця. Животворна вода і в цьому басейні. Джерело б'є з глибини понад 1500 метрів. Температура на виході майже 70 градусів. У термальній воді – калій, магній, йод, бром. Ці елементи виводять шлаки, посилюють кровотік, прискорюють обмінні процеси, загоюють рани. Мені дуже болять ноги, і я вихожу, і ліжу я себе внушила, як будто би я ласточка. Відчуття свободи дарує й каскадний душ. Гідромасаж позитивно позначається на самопочутті та шкірі, діляться курортники. Водичка тепла, тиск сильний, взагалі масаж сапоровий. Масажує і шию класно, і спину, враження супер взагалі. Цей спектр оздоровчих процедур доступний в Арабатських термах. Відкривали комплекс зі співами та танцями. Виріс спа-комплекс з нічого за лічені місяці. У найвужчому місці Арабатської стрілки, де пляжна зона Азовського моря і озеро Севаж підходять близько одна до одної. Ризикнули вкласти в розвиток Приазов'я українські інвестори. Тут нічого не було, було болото, скажімо так. І було одно небольшое, скажімо, зовсім озеро і Гліцеринове. Зараз Гліцеринове озеро і второе не увеличені 2,5 рази і почищені. Появився гарячий істочник і появилось 2 соляних озера, причому произведена рекультивація і підготовка всієї площадки. Ви бачите на сьогоднішній день, як болото превратилось, скажімо, в прекрасну територію. Українським інвестиціям в розвиток вікових бальнеологічних традицій від місцевої влади – зелене світло. Раньше приїжджали різні люди і різні інвестори, смотрели, цокали і уїжджали. Вот. Араби приїжджали. Приїжджали інші іноземці, але я в них не вірю, тому що їм би свої проблеми розібрати. А от коли приїжджають українці і бачать тут, чого немає в інших містах, і починають вкладати гроші, як тут, то це просто здорово.
курортну місцину планують розвивати. Незабаром тут з'являться басейни з артезіанською водою, озера з мінералізованою ропою, водолікарня, зони для відпочинку. Правильно наносити цілющі грязі допомагатимуть медики. Як на Мальдівах будемо жити тепер? Валентина Мінаєва, Євген Коденцов, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». На цей час це всі новини. Дбайте про своє здоров'я та не забувайте про відпочинок. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить!